Весна настане, продовжимо падати. В історичному центрі Одеси знову обвалився будинок. Цього разу житловий. За два дні до обвалу торцеву стіну будинку на Ніжинській, 16, прошила велика тріщина. Мешканців квартир у цьому флігелі відселили. Під час переселення комунальники заспокоювали місцевих мешканців. Мовляв, ми виправимо ситуацію, ви ще сюди повернетеся. Повертатися вже нікуди, хоча міська влада не виключає і відновлення будинку. Маємо маневрений фонд у кількості 21 квартира. На сьогоднішній день 5 із них вже вільні. Ми ближайшим часом розмістимо всіх мешканців, які потребують першочергово поселення в ці квартири. Розглядається зараз можливість встановлення стіни. Потрібні декілька кроків, розробка проєктно-кошторисної документації та доскональне обстеження і причина руйнування. У результаті обвалу пошкоджено сусідній двоповерховий будинок на розі Ніжинської та Кінної. Каміння пробило його дах, також завалила стіна, яка прилягала до аварійного флігеля. Його ж мешканці теж стали заручниками ситуації. В субботу попросили всех людей съехать, которые вот здесь вот отрезали газ, и попросили до понедельника, пока они решат, куда людей отселить, побыть там у друзей, у знакомых, у родственников. Вот я и у друзей находился. Что-то успели вот какие-то вещи, да, забрать? Документы на квартиру и паспорт. Все. Остальное. Ну и зарядка с пауэрбанком. Все. Все вещи находятся дома. Сейчас ни футболки, ні трусов банально нету, нічого передіть. Сама зруйнована будівля, пам'ятка архітектури, це прибутковий будинок Стріденської церкви 1879 року побудови. Інформаційна табличка на вцілілій стіні повідомляє, що об'єкт охороняється державою, а його пошкодження карається законом. Хто конкретно буде відповідати за теперішній стан пам'ятки, поки що невідомо.